Прикопецькій громаді не можуть довозити дітей шкільним автобусом через погану дорогу. Відсьогодні на дорогах області запрацювали ще 3 комплекси автоматичної фіксації швидкості руху машин. Де їх встановили? Співачка з Тернопільщини Віталія Грицак їздила до Запорізької та Донецької областей, щоб виступити для захисників. Це частина дороги Коропець-Порохова, яка сполучає села Коропецької громади. Цим шляхом пожежною машиною їде Богдан Дземан. При кращій дорозі це за 10 минут можна їхати, а зараз, де ти бачите, за півгодини треба волочитися по таких дорогах. П'ять кілометрів, за буквально 20 хвилин треба їхати на цьому. Це друга, третя передача – це максимум, що можеш розігнати на цьому. Так, друга, третя – ти їдеш. В теперішню погоду то взагалі. Машина вже от починає нагріватися, бо то нереально. І скоріше їхати, і просто можеш розсипатися на такому. З Коробця до Тернополя повертається Самуїл Пшеничний. Розповідає, кілька разів на місяць їздить до селища по справах. Жахливо взагалі. Їдеш 20 кілометрів на годину всю дорогу. Ходу треба міняти після одної дороги. Шкільний автобус, який возить дітей на навчання до Коробця з довколишніх сіл, ремонтує водій Ярослав Лучка. Постоянно ломиться автобус. Я такої дороги не бачу. Я проробив 22 роки в дорожньому, я ще по такій дорозі не їздив, як зараз такі дороги. Ви їхали цю дорогу? Бачили? Ну. Резина, от резина півроку, все, вже по резині. А як часто ремонтуєте його? Кожен день. Кожен день через тиждень. На початку літа Коропецький ліцей отримав новий автобус для довозу дітей із сіл громади на навчання. Возити ним дітей, каже завгосп навчального закладу Богдан Ремінник, наразі не планують. Нема дороги, шкода випускати, жалко новий автобус випускати на такі ями. Розумієте? Ремонтуємо поки що старий, а новий чекає на нову дорогу. На навчання дорогою Коропець-Порохова возять дітей із 3 сіл громади, розповів секретар селищної ради Дмитро Данчук. З цих сіл, які безпосередньо залежать від цього напрямку Бучач-Нижнів дороги, знаходяться села Садове, Світле, Стигла, а також велика вулиця Лесі Українки. Тому з цього напрямку довозу потребує приблизно біля 40-50 учнів. Динаміка на збільшення. Зараз ділянка з Коробця до Порохової – це частина дороги державного значення Бучач-Нижнів. Вона на балансі служби відновлення інфраструктури області з вересня минулого року. До цього ця частина дороги була місцевого значення і перебувала на балансі управління капітального будівництва облдержадміністрації. Про це нам повідомили в службі відновлення інфраструктури області. Голова громади Микола Тимків розповів, відрізок дороги Коропець-Порохова не ремонтували більше 40 років. За його словами, громада цього самотужки зробити не може через брак грошей у бюджеті. Ми багато звернень робили адміністрації, президенту зверталися, в кабінет міністрів. Мали відповіді, що немає коштів, зупинилися на тому, що далі не знаємо, що робити. Вона б коштувала десь в 50 мільйонів, може 60 мільйонів. У нас бюджет громади десь 36 мільйонів. Ми просто не в силі. У листі, який ми отримали від обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури, повідомили, що цю дорогу обстежували, її потрібно капітально відремонтувати. Проте під час воєнного стану фінансування робіт з капітального ремонту доріг призупинили. Також ми надіслали інформаційний запит до обласної військової адміністрації, щоб дізнатися, чому дорогу Бучач-Нижнів, до якої входить ця ділянка, передали на баланс служби відновлення та розвитку інфраструктури і чому її не відремонтували до передачі. Відповідь чекаємо. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Відсьогодні на дорогах Тернопільщини запрацювали ще 3 комплекси автоматичної фіксації швидкості руху машин. Це зробили, щоб зменшити кількість аварій, каже речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. Водій Дмитро Ткач розповідає, потрапляв у аварію через перевищення швидкості. З товаришем їхав, товариш перевищив швидкість і трошки злетіли з дороги. І, як я йому казав, щоб не летів, але дорога була слизька і ми злетіли з дороги. Щоб менше люди порушували правила дорожнього руху, спокійніше будуть їздити і менше аварій буде на дорозі. Загалом від початку року через перевищення швидкості на дорогах Тернопільщини сталося 294 аварії, розповіла Катерина Метельська. Яких 121 людина травмувалася і 14 людей, на жаль, загинуло.
Комплекси автоматичної фіксації правопорушень встановили там, де ДТП траплялися найчастіше, розповів старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції області Юрій Залеський. У зв'язку із тим, що по вулиці Миколаївській, також на інших вулицях Тернопілля є аварійно небезпечні ділянки та ділянки з концентрацією дорожньо-транспортних пригод, автоматична фіксація, скажімо, буде розгрузкою та своєрідним важелем для зниження швидкості водіями. За словами Катерини Метельської, такі прилади також встановили у селі Смиківці Великоборківської громади на автодорозі М-30 та в селі Горенка Кременецької громади на автодорозі М-19. Це комплекс автоматичної фіксації, тобто ніхто з водіями не спілкується, особистого спілкування з поліцейськими немає. Приходять так звані, як ми звикли з вами говорити, листи щастя за місцем реєстрації власника транспортного засобу. Відповідно, штраф становить залежно від перевищеної швидкості. Якщо це швидкість понад 20 км за годину, штраф буде складати 340 гривень. Якщо ж це понад 50 км за годину, водій рухався досить високою швидкістю, тоді штраф буде складати 1700 гривень. Загалом на дорогах Тернопільщини працює 8 комплексів автоматичної фіксації правопорушень. Їх встановлюють за кошти з державного бюджету. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Пішоходу до Почаївської лаври забороняють. Про це сказав під час брифінгу начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, таке рішення прийняли під час засідання Ради оборони. Починаючи з 19 серпня, представники Московського патріархату можуть здійснити ходу і будуть, напевно, швидше за все здійснювати її з території Хмельницької області, здійснюючи через прохід через Тернопільську до Почаєва. Що було запропоновано, враховуючи, заслухавши ситуацію військових, Служби безпеки, Нацполіції, а також коменданта області, ВСП, було прийнято рішення щодо заборони таких дійств, такої ходи по території області. Дійшли до висновку, що даний захід, який буде, напевно, що проведений, він несе небезпеку. Небезпеку в тому, що можуть бути порушення громадського порядку, можуть бути провокації нашого ворога, які потім використають цю провокацію в своїх засобах масової інформації для пропаганди. Тому рахуємо недоцільне проведення такого заходу. Як повідомив Суспільному телефоном секретар Тернопільської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Стефан Балан, до заборони ставляться з розумінням. Пішої ходи до Почаєва не планують. У Домі печалі священики відправляють панахиду за загиблим в російсько-українській війні нацгвардійцем Андрієм Петльованим. Святий посвятий сили немочі наші, імені Твого ради. Траурна колона прямує на Миколаївське кладовище. Військовослужбовця ховають на алеї Героїв Миколаївського кладовища. Попрощатися з Андрієм Петльованим прийшли рідні, друзі та знайомі. Серед них Наталія Вербіцька. У 2013 році він був призваний на строкову службу в Донецьку. У 2014 році, коли почалася війна, його було взято в полон. Після полону, після визволення з полону, він все-таки підписав контракт з Національною гвардією України і на 3 роки і залишився служити Україні. За словами Наталії Вербіцької, Андрій загинув 6 серпня. Андрій був на бойовому завданні і разом з своїми побратимами, з Данилюком Олександром, попав в сильний обстрій на Донеччині. Попрощатися з Андрієм прийшов побратим Олексій. Це була маленька людина з великої букви, скажімо так. Він завжди міг підтримати, завжди поспілкуватись на будь-яку тему. Це дуже велика втрата для нас всіх. Спогадами про Андрія Петльованого поділився його побратим Андрій Пестрак. Ми були на сході разом. Хлопець був веселий. На нього можна було покластися. У Андрія Петльованого залишилися мама та брат. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.
У Тернополі до Дня молоді організували фестиваль «Намалюйте». На одній із локацій учасники малюють на мольбертах. Вадим Кисіль зі Львова разом з подругою малює герб громадської організації «Українські студенти за свободу». Насправді це дуже важливо робити зараз під час складних подій в державі, тому що кожен з нас накопичує якісь емоції, і це спосіб їх виплеснути. Ми це робимо таким чином, і дуже класно, в принципі, що така ініціатива є. На наступній локації учасники розмальовують банер. Моя ціль тут – це показати місту, Україні, світу, що ми, що молодь живе, вона творить, не зупиняє, життя не зупиняє своє, вона рухається вперед, розвивається. Ми робимо тут кожен все, що забажає. Чи хлопець намалював позов, одна дівчина написала «Херсон, я». Мій напис – це «Живи наповну». Також сьогодні розпочали створювати мурал на вулиці Олени Кульчицької, розповів головний спеціаліст відділу управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради Ярослав Жданович. Це таке місце, де от молодь захотіла, щоб було щось цікаве намальовано, і, власне, ми допомагаємо це реалізувати. Тернопільський художник Олександр Лангер малює мурали вже 4 роки. Розповідає, найперший намалював на стіні будинку площею 250 квадратних метрів. Зараз ми промальовуємо основний надпис, слово «молодійте» синім кольором, більш масивними мазками, для того, щоб він був максимально читабельний. По зовні ми будемо давати менші шрифти і надписи, які будуть розбавляти загальну картинку. Я запропонував декілька ідей, які будуть також тут реалізовані. Це буде надпис всередині арки, який ви згодом побачите, буде іншого кольору і дуже цікавий текст. Мурал планують завершити до кінця тижня, розповідає Ярослав Жданович. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. І бороже не спиться, певно вчишся казати паляниця. Скоро ти не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я ходаю на море в свій крик. Це відео з виступу Віталії Грицак перед бійцями, які боронять українські землі на передових позиціях. Дівчина нещодавно повернулася з областей, де тривають бойові дії. Каже, це була її перша поїздка туди. Все почалося з СМС Колі Серги. Це взагалі ідейний натхненник цього культурного десанту. І він мені 2 місяці тому, у червні, як зараз пам'ятаю, на моє день народження, написав СМС, що «Віта, запрошую вас попрацювати на схід чи південь, чи хотіли б ви для військових виступити». Я вже знала, звісно, про цей проект. І спочатку я відповіла, що так, хочу. Віталія Грицак розповідає, за 3 дні виступала для бійців у Запорізькій та Донецькій областях. Це було на полях, у будинках культури, в госпіталях, в якихось подвір'ях. Ось. І щодо військових, зазвичай їх на концертах було багато, десь від 30 і більше. Ось. І так все відбувалося тоді. Щодо того, що я виконувала я свої авторські пісні. Виконувала, звісно, ту «Чому тобі вороже не спиться», яку багато хто з них навіть підспівували. Я співала щось таке, що могло би їм нагадати, не знаю, про дім, пісня про маму у мене є. В дитинстві, коли було важко, замість мене робила домашки. Нині по телефону надвечір питаю в сотий, як вариться гречка. Скільки було розмов чимало і любові в словах, а я ж казала. І на кухні після розлуки моє серце збираєш докупи. Зараз, каже Віталія, працює над новими піснями. Я маю такий новий період в творчому житті, тому що до того 4 роки я свою музику, по суті, просувала сама. Все робила сама, відео сама, там шукала саунд-продюсерів сама. А тут, по суті, Джері Хейл стане моєю продюсеркою. І вона мені допомагатиме якби знаходити мені нових слухачів для моєї музики, просувати її. Ось тому. Перш за все, я би хотіла видати свій музичний альбом. І коли загадувала бажання в новому році, то згадала ще, що хочу видати свою першу поетичну збірку. Тому працюю над цим. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.